Відбувся традиційний турнір з мініфутболу «Кубок преси 2016» пам'яті талановитого тернопільського журналіста Володимира Кузика. Захід приурочили до професійного свята. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. У цьогорічному футбольному турнірі взяли участь представники міської влади, Державної фіскальної служби, Держказначейства, працівники підприємств «Тернопільводоканал» та «Тернопільміськтеплокомуненерго», а також збірна команда журналістів. Колеги та друзі згадують Володимира не лише як професійного знавця своєї справи, а й доброго товариша та просто хорошу людину. У цьогорічному змаганні приймають участь 6 команд. Це команда, звичайно, журналістів, за яку свій час Володя грав багато років. Турнір проходить суто Кубок преси десь 7-й раз, а після того, як не стало Володі, вже втретє його друзі, колеги, журналісти своїми силами організовують цей турнір. Зазвичай команди залюбки зголошуються на такі змагання, адже Володю добре більшість пам'ятає, як і хорошого товариша, як професіонала-журналіста, як сім'янина, як батька, чуйного батька. У турнірі 6 команд. Традиційно розбиваємо їх на 2 групи. Переможці грають в стикових матчах, виходять в фінал, матч за 3-тє місце. Нагороджуємо призами. Призи отримують індивідуальні кращі гравці турніру. Ну і переможець традиційно отримує кубок наш перехідний з зображенням Володі Кузика. Відрадно, що даний турнір присвячений пам'яті хорошої людини. Людина, яка, я пам'ятаю, як ми разом бігали в футбол в команду суперника, але це ніколи не було суперництва, було завжди матчі хороших друзів, які тільки об'єднували. Тому ми з радістю відгукнулися на цю пропозицію відзначити пам'ять Володі і пограти в цьому турнірі, тому що футбол об'єднує людей різних категорій. І сподіваємося, що своїм прикладом ми покажемо майбутньому поколінню, що наше майбутнє в здоровому способі життя і у спорті. Принагідно хочеться згадати, що все ж таки ми проводимо зараз цей турнір напередодні Дня журналіста, тому вітаємо вас, вітаємо всіх ваших колег, всіх, хто намагається донести правдиву, змістовну і корисну інформацію до всіх нас і десь інформує нас про події, які відбуваються у світі. Тому хочу побажати всім і учасникам змагань, і журналістам здоров'я, процвітання, щоб ми чим скоріше вийшли з цієї чорної полоси, в якій зараз живемо, і все ж таки, щоб і Україна процвітала, і наше місто також. У фінал турніру вийшли команди фіскальної служби та казначейства. Володарем Кубка преси 2016 пам'яті талановитого тернопільського журналіста Володимира Кузика стала команда податківців. Друге місце посіли представники казначейства. Журналісти у цьому змаганні вибороли почесне 3-тє місце. Також у рамках турніру нагородили найкращого воротаря. Ним став Володимир Кузьма. Найкращим захисником визнали журналіста Андрія Мартинюка. Нагороди отримали також кращий нападник та кращий гравець.